что ж, все готово. Жюри за столиком, зрители в зале, а наши бойцы, я уверен, уже рвутся в ринг. Дамы и господа, мы объявляем первый раунд. И на ринг мы приглашаем парней, которые ни разу в жизни не читали Пушкина в оригинале. Магарыч Львов! Львов! Салют! Здорово, пацаны! Здрасте. У нас сразу вопрос на злобу дня. Как нынче во Львове обстоят дела с русским языком? Даруйте, шановний, але я вас не розумію. Интересно. Тогда, ребята, хрен вам, а не штука баксов в нашей передаче. Ха, ну подожди, что ты так заводишься? Все у нас нормально с русским языком. Ну и слава богу, поехали. Первый раунд, Магарыч Львов, встречайся. Бойцовський клуб «Магарыч». Уважаемые друзья, сразу бы хотелось начать с сенсации «Шок». Верка Сердючка не смогла пройти кастинг в танцевальное шоу «Майданс». Как говорится, плохому танцору и Данилки мешают. А сейчас хотелось бы обратиться ко всем девушкам. Девушки, вы часто говорите, что вас раздражает наша щетина. Думаете, нас ваша не раздражает? Как вы понимаете, мы с Запада и немного дикие. Представьте себе случай на Диком Западе. Ну що, Марійко, як сьогодні вночі, багато заробила? 200 гривень заробила, гарно. Шановні друзі, зараз сенсаційна новина. Гуцульські заробітчани, перебуваючи у Лондоні, одностайно визнали відоме весілля принца Вільяма якимось бідненьким. Хлопці підійшли під весілля, а їм навіть самогонки не винесли. Продовжуємо дивувати сенсаційними новинами. Нещодавно відбулося небувале природнє схрещування. Крокодил з ПТУ переспала з бараном з політеха. Знаєте, ми замітили, що, в принципі, в Україні все по-разному. Во всіх містах роздають рекламки, флаєра. Але ми замітили, що в кожному місті це роблять по-разному. І так, як роздають флаєра в місті Києві? Акция, акция, подходим, покупаем. Акция, проходите. Там скидки, много скидок. Акции, ну проходите. Дай вам Бог здоровья. Совсем неинтересно раздают флаера в Киеве. Намного интереснее их раздают в городе Донецк. Ну и, конечно, мы не могли вам не показать, как раздают флаера в городе Львове. Просила мама, просили тато, прийдіть у вас на скидку 3%. Та я прийду. Шановні друзі, і на завершення радісна новина. Ви знаєте, днями гуцули підготували подарунок для всього людства. Вийшов підручник задач для гуцулів третіх класів. І так, достаємо ручки, записуємо. Задача номер 5. На смереці висить ікс москалів. Під смерекою радісно танцює Ігрек Гуцулів. Питання. Чи ж не хороше у нас на Прикарпатті? Край, мій рідний край, і сетний
Шляпа! Не спалил!